Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо говорити про сухі шампуні. Розповім, що мені сподобалось, що не дуже. І хочу сказати вам одразу, що я взагалі не фанат, не експерт в сухих шампунях, тому що мені цей такий вид засобу не подобається. Я не дуже його люблю, використовую сухі шампуні, але не дуже люблю і взагалі не експерт в цьому. Якщо ви мене запитаєте щодо масок, кондиціонерів, термозахисту, то я вам 100% щось дуже класне пораджу. Але якщо що стосується сухого шампуню, я не дуже люблю цей вид засобу, тому я тут трішки не експерт. Розповім, що взагалі я тестила, що сподобалось, що не дуже. Можливо, ви щось мені порадите в коментарях. Буду вам дуже вдячна за ваші поради, тому що взагалі сухий шампунь для мене це такий вид засобу, коли я його використовую, це взагалі якась сос-ситуація. Наприклад, я ніколи не планую використовувати сухий шампунь, але іноді потребує ситуація. Наприклад, нещодавно мені потрібно було помити голову, але в ванну кімнату забігла ящериця і звісно, що в такій ситуації волосся сьогодні буде брудним. В моєму списку бажань, в списку, що потрібно купити, які засоби, є три бренди сухого шампуня, які я хотіла би спробувати. В Іспанії я не знайшла цих брендів, вони тут не представлені, але трішки пізніше обов'язково протестю. Як для мене, то сухий шампунь – це засіб, який придає волосю більше об'єму, засіб, який можна використовувати на наступний день для того, щоб трішки прибрати цю забрудненість, яка з'являється на наступний день. Якщо говорити про третій-четвертий день, для мене сухий шампунь не справляється зі своїми задачами. Але це тільки мій досвід. Якщо ви знаєте дуже класні сухі шампуні, які працюють на третій день, на четвертий день, які дуже класно прибирають жирність, обов'язково напишіть тут в коментарях, буду вам дуже вдячна. І переходимо до найцікавішої частини відео, це огляд засобів. Сьогодні в мене буде 4 бренди, 4 види сухого шампуня. І почну я з бренду Клоран. Ось так виглядає. Це сухий шампунь від бренду Клоран з м'ятою, має 150 мл, є в двох об'ємах, це 150 мл і 100 чи 50, не пам'ятаю, але є два об'єми. Має приємний аромат м'яти, але цей аромат не залишається на потім, тільки там, коли ви використовуєте, коли ви користуєтесь цим засобом, є аромат, але потім не залишається. Ціна. Я купувала в Іспанії за 216 гривень, на мейкапі цей шампунь коштує 150 мл, об'єм коштує 355 гривень. Шампунь має такий легкий білий наліт, але він дуже добре і дуже легко прочесується. Щодо ефекту. Цей шампунь на другий день придає легкого об'єму у корені, трішки прибирає цю жирність, якої і так не дуже багато, так він працює на наступний день. А якщо говорити про третій-четвертий день, він взагалі не працює, і волосся брудне, як було, так і залишається. Тому цей шампунь для мене, не знаю, він мені не дуже сподобався, я не вважаю, що сухий шампунь справляється зі своєю задачею, тому, не знаю, я б вам не рекомендувала саме цей шампунь, але якщо ви тестили, він вам подобається, він вам підходить, то, звісно, що ви користуєтесь тим, що вам подобається, що вам підходить. Але я би його не купила знову, тому що він мені, я не бачу ніякого результату, вистачило б мені на 4 рази, це не дуже економно, і коли я користувалась цим шампунем, стоїть туман, в ванній кімнаті просто стоїть туман, я таке теж не дуже люблю, тому цей шампунь мені не сподобався. Є ще від Клоран інший шампунь, який більше по відгукам подобається дівчатам, але я взагалі від Клоран більше нічого не хочу, тому що все, що я пробую від Клоран, мені взагалі не підходить. Тому цей шампунь ні. Для мене ні, він не працює. І якщо я, наприклад, хочу зробити собі об'єм, я собі куплю інший засіб, який був саме для об'єму, для створення об'єму. Так, далі в мене шампунь від бренду Космія. Це дуже бюджетний сухий шампунь, я дуже довго користуюсь цим шампунем, він дуже бюджетний. Ось ця маленька баночка коштує 1 євро або 2 євро, якщо чесно, я не пам'ятаю, я чек зберігала, але він десь в мене, не знаю, як завжди, зник. І цей шампунь я використовувала ще дуже багато років назад, 4 роки, коли переїхала в Київ. Він продається в Ашані, він продається в різних магазинах, супермаркетах. Раніше був об'єм, тут об'єм 50, є маленький об'єм, ще 100 чи 150, є великий об'єм, 200 мл. Я купую і маленький, якщо є з собою, я беру, і великий, якщо є в магазині, залежно від того, який об'єм представлений. Цей шампунь, він непогано справляється з тим, щоб прибирати цю жирність, але дуже багато білого нальоту, і іноді дуже тяжко прочесати це все, і щоб це все вигляділо красиво і не було цього білого нальоту.
Я не можу сказати, що це дуже класний сухий шампунь, який класно працює, але іноді він допомагає прибрати ось цю жирність. Так, я його використовую, наприклад, на другий день, на третій день. На третій день там, в деяких місцях він може допомогти, так, ось тут, щоб там більш-менш. Але якщо вам потрібен дуже класний шампунь, який працює дуже добре, я про цей шампунь такого сказати не можу. Тому я завжди ним користуюсь, завжди він в мене є, або великий об'єм, або маленький об'єм, але він, знаєте, так, на підстраховку. Із того, що я тестила, він такий більш-менш, який працює, прибирає жирність. Але з цим є ось цей білий наліт, який іноді дуже тяжко прочесати. Придивіться до цього шампуню, але його потрібно тестити. Не всім він сподобається, не всім він підходить. Якщо у вас волосся більш світле, так, то ви можете там прочесати і, можливо, вам результат більше сподобається. Якщо у вас волосся таке, як у мене, темне, можливо, цей шампунь вам взагалі не сподобається, тому, дівчата, дивіться самі. Далі у мене сухий шампунь від бренду Rituals. Ось так виглядає. Об'єм 50 мл. Ціна. Я купила в офіційному магазині Rituals 5 євро ціна за 50 мл. На мейкапі, мабуть, якась помилка, тому що на мейкапі 50 мл коштує 525 гривень, коли на офіційному сайті 200 мл коштує 400 гривень. Так, мені здається, на мейкапі там якась помилка, тому що не може бути такого, що цей шампунь коштує 525 гривень, 50 мл вистачає його на два рази максимум. Це максимум. Так, по ефекту. Ефект є, якщо використовувати на наступний тиждень. І ефект непоганий. Я тестила на другий день і тестила на третій день. На третій день результат не дуже мені сподобався, тому що немає цієї чистоти. На третій день він не справляється зі своєю задачею. На наступний день, на другий день мені сподобався ефект, тому що саме цей шампунь придає об'єму волосся і має дуже приємний аромат, аромат духів, дуже-дуже класний аромат, і цей шампунь не має ось цього білого нальоту. Але, наприклад, якщо ось цей має білий наліт, і іноді на третій день він може трішки прибрати якесь забруднення, так, то ось цей шампунь не має білого нальоту, і він не прибирає на третій день цю жирність, це забруднення. Але він дуже класно робить об'єм і має дуже-дуже-дуже класний аромат, класний аромат, тому цей шампунь мені сподобався. Я б, можливо, його повторила, але для того, щоб створювати цей об'єм. І мені подобається, як він пахне. Але якщо говорити про чистоту шкіри голови, про чисте волосся, ні. На даний момент я ще не знайшла такого шампуня, який би дуже класно справлявся з цією задачею і прибирав саме забруднення. Робив волосся чистим, більш-менш, так, щоб воно було більш-менш чисте. Але на даний момент я не знайшла такого шампуню. І останній шампунь від бренду Elsev. Це просто жах. Я вам його не рекомендую. Що саме цікаве, що я бачу у багатьох дівчатах на полицях в ванній кімнаті ось цей шампунь. Я не знаю, кому він підходить, я не знаю взагалі, як він працює, тому що цей шампунь залишає вологе волосся і взагалі робить тільки гірше, волосся якесь вологе, воно брудне, воно жирне, взагалі це жах. Дівчата, я вам чесно говорю, що це якийсь просто жах. У мене тут ціла банка, тому що я не користуюсь таким шампунем, який робить тільки гірше. І білий наліт є. Зараз я вам покажу. Ось такий білий наліт, який дуже складно прочесати. І, знаєте, іноді цей шампунь робить таке вологе волосся, іноді прям ось цей наліт білий, який дуже складно прочесати. Я взагалі не розумію, як він працює, він мені взагалі не подобається, але я бачу у багатьох дівчатах саме цей шампунь. Ціна 150 гривень за 200 мл. Щодо аромату, цей сухий шампунь має аромат, як і всі засоби від серії Dream Long. Такий більш сладкий, приємний аромат, але цей шампунь для мене це просто жах. Жах, жах, жах. Він мені взагалі не сподобався. Якщо я зараз ним нанесу ось на корінь, то це буде у мене брудне волосся ще й з білим нальотом. Тому цей шампунь мені не сподобався. Ще хотіла сказати, що мені сьогодні було не дуже зручно та комфортно записувати відео з таким волоссям. Воно пухнасте, воно не гладке, воно не блискуче. І я завжди готуюсь до відео. Коли в мене стоїть запис відео, я завжди використовую ті засоби, які мені подобаються, щоб волосся було гладке, рівне, блискуче. Але сьогодні я хотіла вам показати, як виглядає волосся, якщо засіб не підходить.
Ось так воно виглядає. Тому мені сьогодні було не дуже зручно, але я записала сьогоднішнє відео з ось таким пухнастим і не дуже гарним волоссям для того, щоб вам показати, що буває таке. Буває таке, що засоби не підходять, і буває таке, що можна дивитися склад, читати склад, але коли ти тестиш, засіб просто тобі не підходить. Хоча по складу дуже класні компоненти, те, що тобі потрібно, що потрібно для твого волосся, саме твого, твої проблеми і так далі. Але буває таке, що ти склад читаєш, обираєш, але ось такий результат. Сподіваюся, що це відео для вас було цікавим, корисним. Можливо, ви для себе сьогодні не знайшли засіб, який би вам хотілося купити, але після сьогоднішнього відео ви точно знаєте, який засіб не потрібно купувати. Ще раз хочу сказати, що я не експерт сухого шампуня, тому в мене немає, знаєте, таких класних рекомендацій щодо сухого шампуня. Тому як є, розповіла про свій досвід так з сухим шампунем. Рекомендую вам ось цей спробувати, він мені більше всього сподобався. І ось цей просто протестити, тому що він дуже бюджетний, можливо, комусь сподобається, можливо, комусь підійде, тому що він іноді дуже непогано працює. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, що у вас все добре. Дуже вам дякую за всі ваші коментарі, за всі ваші лайки. Я бачу, що підписується нова аудиторія. Дуже намагаюся вам бути корисною. Дякую вам за підтримку щодо української мови. Я дуже намагаюсь. Так, є помилки, але я над цим працюю. Бажаю вам спокійного та гарного дня. До зустрічі!